Петровича Шевченка. Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Той він давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але досконно їй служив. Без ради, без омани, усе знесла і перемогла його любов і сила. Того великого вогню і смерть не погасила.